всі ключові домовленості досягнуто. Ми вчора просиділи 5 годин з прем'єр-міністром над доопрацюванням коаліційної угоди і готові її пред'явити. Вона просто доопрацьована достатньо якісно на рівні того, що нам треба зробити. Ми не будемо порушувати досягнуті домовленості із нашими партнерами, блоком Петра Порошенка, з приводу формування коаліції заради збереження стабільності в країні. Позачергової сесії не планується, оскільки президент, як відомо, до кінця тижня перебуватиме з візитом в Японії. Голосування можливе у вівторок, як це було заявлено. Хоча, відверто кажучи, нам треба зрозуміти, яка в нас ситуація з коаліційною угодою, хто її підтримує, яка ситуація з коаліцією. Тому, оскільки депутати зберуться лише у вівторок, то, можливо, вівторок буде присвячений саме темі підписів і формування коаліції, яка подасть кандидатуру президенту, яку президент внесе у Верховну Раду, прем'єр-міністра йдеться про. Ну і очевидно, що ми виступаємо за те, аби всі голосування відбувалися пакетом, тобто аби і рішення за прем'єра, і за склад Кабінету міністрів, і за спікера парламенту відбувалися всі в один день.